Від ранку суботи і поки не посадять 200 кущів, 600 квітів і 20 дерев. Так у містечку для переселенців продовжують традицію, яку ще минулого року започаткував Слав Кривонос. Тоді влітку місцеві жителі вже зібрали перший врожай малини. А із приходом нової весни продовжили справу. Ми для себе це робимо. У військовій формі, але без зброї. Мирний фронт приїхали обороняти бійці оперативного командування «Схід». Пояснюють, вони тут для того, щоб стати прикладом для інших. Ми просто хочемо, щоб люди, зокрема переселенці, побачили нас не тільки з автоматом, з гранатометом, але також з квітами, з лопатами, в рукавичках. Пліч-опліч працюють і волонтери, і представники влади, і рятувальники. Та все ж більшу частину роботи виконують самі мешканці містечка. Хто із лопатою, хто із відрами води, хто із пензликом та фарбою. Основна ціль – це не посчитати, скільки людей висадили саджанці, а люди повинні розуміти, що часовий дім, к сожалению, на протяжении вже достатньо великого часу, він є їх постійним. Хотілося б, щоб люди, приходячи додому, відчували себе от именно як на собственной території. Донеччанка Олена разом із родиною мешкає у містечку вже майже рік. Говорити на камеру та показувати своє обличчя не хоче. Побоюється за рідних, які досі на окупованих територіях. Зі сльозами на очах постійно дякує за допомогу та турботу. Розповідає, що їм тут дали все необхідне – від виделок до побутової техніки. А далі, каже, наша справа – от і саджаємо квіти, дбаємо про територію. Зокрема, серед обов'язків жінки – прибирання одного із житлових блоків містечка. От кому завзяття не бракує, так це дітлахам. Їх тут 82. Майже третина всього населення модульного містечка. Я допомагала цвіточки садити. А які ти квіточки садила? Фіалки. Ми носили воду з моїм другом. Друг не забарився. До Романа приєднався Микола. На питання, чи подобається їм процес, в один голос відповідають. Так, дуже. Робота роботою, а обід за розкладом. Просто небо розгортають імпровізований пікнік із солодощами та фруктами. Восени мріють викласти на стіл уже щось із власного врожаю. Ольга Василець, Максим Бодриченко. Новини 9 каналу.